Вітаю, це програма «Точка зору». Сьогодні її в нашій студії висловлює Аліна Мустафаєва, депутатка Харківської міської ради. Рада вітати вас, пані Аліно, в нашій студії. Дякую, вітаю. Відомо, ви і ми вже обговорювали в цій студії певний період тому таку подію, як ваше звернення до прокуратури щодо виникало у вас, ну, повернемося у цю історію, зараз нагадаємо нашим глядачам, одразу після першої сесії міськради нової каденції ви звернулися до прокуратури, аби правоохоронці з'ясували, чи був електронний підпис Геннадія Кернеса на поданні щодо кандидатури Ігоря Терехова на посаду секретаря, чи був він справжнім. Чим закінчилася ця справа? Тоді публікували ви ці звернення. Була реакція на сьогодні прокуратури? Була і якою вона чи розвивалася? Я вам поясню все по порядку. Насправді ця історія зовсім не закінчилася. Вона навпаки набирає шалених обертів. Крім прокуратури, я звернулася вже дуже багато органів. Я і до СБУ написала своє депутатське звернення, я написала до усіх членів РНБО навіть. Так, ви знаєте, що я подала позов до адмінсуду, але, на жаль, на сьогодні я бачу, що і також мій колега пан Черняк Ігор разом зі мною подавав позов. Наші позови об'єднали в один і назначили закрите засідання, так би мовити. Я бачу, що можна зробити висновки, що блокують наше таке розслідування, так? Щодо підпису, в мене ж питання не до справжності його. Він справжній, так, це був підпис. Але в мене питання, що в якому стані знаходився Геннадій Адольфович на той час, коли він підписував подання. Це перше. Друге, що мені вдалося з'ясувати, це те, що підпис був згенерований 17 вересня. А коли ми згадаємо, коли пана Кернеса шпиталювали до Германії, це була ніч 16-го. Він у тяжкому стані? Так, він був у тяжкому стані. Якщо ми згадаємо нещодавнє інтерв'ю пана Фукса, то він зазначив, що так, Геннадій Адольфович був у дуже складному становищі, він був у комі. І виводили його на протязі місяця по півгодини, на годину. І коли він приходив до тями, то він не розумів, де він знаходиться, що з ним коїться і так далі. Ну, це дослівно слова пана Павла Фукса. Тому, якщо ми детально, я хочу зазначити те, що електронний мер у нас має доступ до держтаємниці. А держтаємниця, всі посади, слідкується під СБУ. Тому, як людина, котра знаходилася без свідомості, у комі, в іншій країні, змогла отримати електронно-цифровий підпис посадової особи без комп'ютера. І якщо ми згадаємо, чому саме Кернес ніколи не виходив до ефіру, не фотографувався у соціальних мережах, тому відповідали, що ніяких гаджетів, ніяких комп'ютерів до палати приносити не можна. Тобто, що згенерувати електронно-цифровий підпис змогли, але ніяких більше ніяких гаджетів принести не змогли. І якщо він згенерував підпис, то він був повністю свідомості. Ну, якісь протилежні факти завжди. А ще цікавий факт, що за 2 хвилини до того, як згенерувався новий електронно-цифровий підпис, пан Кернес подає декларацію. А декларація повинна подаватися, коли людина знаходиться лише в країні. І також самостійно. Питань, ви знаєте, дуже багато. Ще я написала запит до міграційної служби. Ще такий цікавий факт, те, що коли посадова особа із флешкою, на якій знаходиться цей підпис електронний, флешку потрібно декларувати, коли він і виїжджає, і заїжджає назад. Ось я чекаю наразі відповіді. В СБУ я написала, щоб вони мені надали тлумачення, яким чином можна отримати ЄЦП, і чи можна зробити це, коли людина знаходиться в іншій країні. Розумієте? Тому я вважаю, що люди, які у цій справі були в зговорі, це ж не одна людина, ж розумієте, самостійно це одній особі неможливо було зробити. А є такий інсайт, ну,
фактів немає, те, що коли шпиталювали пана Кернса, чому от саме 17 вересня згенерував новий підпис, а старий підпис був дійсно до 28 вересня. Тому що коли він прибув до Германії, був консиліум лікарів, і вони сказали, ну, на жаль, прогнози не дуже гарні, і тому вони швиденько почали закривати дірки, скажімо так. Якщо буде доведено така от неправомірність таких дій, доведено, що і підпис згенерований якимись третіми особами. І це кримінальна відповідальність. Як це вплине на розстановку сил у Харкові? Харків очиститься. Я вважаю, що Харків очиститься від тих людей, які роками сиділи на своїх посадах. Вибачте, добре себе почували. У них є бізнеси тут, є бізнеси в інших країнах, у них є багато майна, автомобілів і так далі. І це нарешті припиниться і до влади прийде справді, знаєте, люди, які прагнуть зробити щось корисне не для себе, не для своїх родичів, не для своїх дітей, а насправді для людей, для виборців, які делегували їм владу. Якщо підпис не справжній, то виникають питання, що і подання також. Звісно. Воно не справжнє, і то виникає питання, чи є легітимною та сьогоднішня влада, легітимними ті функції повністю людини, ні. Яка управляє сьогодні повністю містом. Повністю ні. А ви, от питання, людина, яка управляє містом, вона Терехом вже не має права самостійно ніяк управляти. У нас є депутати, у нас є міськрада. Те, що він ходить по дворам, збирає людей, обіцяє, я зроблю. Ні, це не ти робиш. Є депутати, які працюють. І насправді дуже багато таких питань, саме я, власне, подавала декілька разів депутатський запит, там, одного питання, другого питання. Мені приходить відписка, що нічого робити не буде, так далі, там, колись десь в план вони поставлять. А тоді я бачу новину, що Терехов там водоймище відновлює, а про це водоймище мені прийшла відповідь, що вона у державній власності, і ми не можемо за кошти міста його відновити. Отак ми і працюємо. А коли люди задають питання, що роблять депутати, а нічого не роблять. Отже, виникає питання, чи має нинішній секретар Харківської міськради, який виконує функції керівника міста, повноваження для того, аби здійснювати там ту діяльність, яку він сьогодні там спілкується з харків'янами, там керує містом. Якщо на цей час іде все-таки розслідування в низці правоохоронних органів, і СБУ розбирається, і прокуратура розбирається. Ну, дивіться, насправді ж Терехов не є самостійно як особа-фігурант у розслідуванні. Правоохоронні органи розслідують саме підпис, як він з'явився, в якому був стані і так далі. Сьогодні не існує як Терехова, як що він десь там сприяв тому підпису і так далі. Це ще не доведено і його не підозрюють навіть. Тому він як обраний секретар, скажімо так, в кавичках, в лапках, і так далі. Він повночинний секретар та виконуючий обов'язки мера. Навіть за документом, справжність якого викликає сумніви. Так. Ну, що маємо, те маємо, як то кажуть, розумієте? Тому ви також подали позов до суду, ви згадали, щодо дій голови міської територіальної виборчої комісії Ольги Мозгової. Які сумніви маєте щодо саме правомірності її дій? В неї 100% неправомірні дії. Ви ж розумієте, вона що вийшла на трибуну і сказала? Те, що пану Кернесу не потрібно втретє складати присягу, бо він колись десь у 10-му році вже складав. Але якщо ми відкриваємо законодавство, то ми бачимо зворотні. Там саме написано, що у статті, якщо не помиляюся, у 10-й, в 11-й, вибачайте, що там написано, що особа складає присягу, яка вперше, окрім, іде ссылка на іншу статтю, якраз таки голови міськради. І ще окрема стаття 42 є. Закон про місцеве самоврядування, там де чітко прописано. Як би заяви цієї Мозгової не було, як би розвивалися події, на вашу думку? Вибори були б визнані там недійсними, не набув чинності, не став до своїх повноважень міський голова і були поголошені
вже не позачергові, а якісь повторні вибори. Повинен був бути створений президіум, повинні бути направлені до Верховної Ради відповідні документи, і Верховна Рада повинна була назначити вибори на весну. І на сьогодні ми вже б мали нового мера. Тобто ця ситуація, ви говорите, що були певні відомості затягування вже від лікарів? Часу, так, так, звичайно, не як по-іншому. Ви ж бачите, дуже багато фактів, які, ну, це ж не може бути випадково. Все дуже гарно склалося. І вам більше того хочу сказати. Я спілкувалася з Ігорем Олександровичем. Ну, він не керівник, от розумієте, от ніяк не керівник. Ну, це таки вже якийсь. Я як керівник великого підприємства, я вам кажу, що це не керівник. То і вже тому це моя особиста думка, я маю право її виражати, правильно ж? Я її нікому не нав'язую. Ну, це її особисті якості. Зараз говоримо про правомірність певних дій. Отже, тобто всім було відомо, але якісь були побоювання, чому так і кому не хотілося, аби вибори відбулися найближчим часом у Харкові? Ну, найближчому оточенню Кернеса, Терехову, який наразі ми бачимо активно веде передвиборчу кампанію, багато бордів були, поки я не подала депутатське звернення до НАЗК. Це таке окреме вже питання, і вони різко пропали. Більше 400 бордів по всьому місту було розклеєно, там, де пан Терехов з власними ініціалами поздравляє наше місто якимось праздником весни. І йому ось ці факти, які ми бачимо, дуже на користь. Він отримав час для того, щоб підняти свій рейтинг, свою впізнаваність серед населення. І якщо призначить вибори на осінь, а вже повинні призначити на протягом 90 днів з моменту, як отримали документи, а документи отримали, вже оприлюднили Верховна Рада, стати мером, якщо йому це вдасться, звичайно. Ви сказали, що звернулися до НАЗК, Національна агенція запобігання корупції, ознаки корупції побачили в цих бордах. Це саме пряма корупція. Усі борди, вони напряму підпорядковуються міськраді, тобто виконкому. Виконком надає ліцензії на розміщення зовнішньої реклами, він подовжує ці ліцензії, тому ми бачимо пряму пов'язаність. Ну, залежність, скажімо так, від нинішнього виконуючого обов'язки мера. Бо якщо він не підпише, вони не можуть продовжувати свою діяльність. Ми можемо задуматися, що це якась соціальна була реклама, що місто хоче поздоровити нашу жіночу половину населення з праздником весни. Так що так, то потрібно було написати міськрада, а не Терехов. Тому це пряма корупція. Якщо він скаже, що він сам заплатив, тоді ми відкриваємо декларацію, де бачимо, що офіційний його дохід 1,5 мільйона гривень. Ну, не 1,5, а 1,3 мільйона, якщо округлити, 1,3 мільйона гривень. А якщо ми перемножимо приблизно 400 бордів, то ми отримаємо 1,6 мільйона гривень. І все одно НАЗК. Це називається зіграти в штангу. НАЗК зараз перевіряє? Перевіряє. Поки що відповіді вам ні, не дали? Поки немає. Так. А ви наполягали, звертаючись до суду, щоб третіми особами мали були бути залучені і Ігор Терехов, і Ольга Мозгова, а також члени відповідних лічильних комісій. Яку важливу інформацію можуть надати ці люди? Яку важливу інформацію? Ну, щодо пані Ольги Мозгової, те, що вона озвучила на трибуні, ми все почули, ми відкрили закон, почитали, що її слова не співпадають. Я дуже хотіла, щоб її викликали на допит, але, на жаль, з приводу Ольги Мозгової суд не прийняв мій позов. Сказав, що 10 днів вже пройшло, треба було раніше. Тому не знаю. Але є такий цікавий момент, я вам зараз розкажу такий інсайт. Ви перші це дізнаєтесь. Прокуратура подала клопотання до Київського районного суду, щоб вони надали дозвіл на відправку міжнародного. Це не позов. Запиту. Міжнародного запиту, щоб отримати медичну документацію, в якому стані все ж таки знаходився наш покійний Кернес. І суд, як ви думаєте, вже двічі блокує.
Як саме відбувається це блокування? Міняється не задовольняє. Скласу? Оце не задовольняє все. Як пояснює? От ось ніяк не ну, це вдають, надають відповідь, що не задовольняє все. Перелічити все те, що які документи були надані, от не задовільнив і все. Не вважають за доцільне, чи там якийсь регламентом не передбачено? А вони написали наступне, що не, ніде не доказано те, що Кернес сам в Німеччині знаходився. Навіть так? Отак. Тому Губської Яні Віталіївні передаю привіт. Між тим, ті справи, як ви сказали, що подали разом з депутатом Ігорем Черняком, спостерігали, це було дуже резонансно. Угу. Говорите, що вони також закриті. Невже не закриті настільки, що і вам невідомо, на якому там етапі розглядаються, чи закриті вони для об'єднали вас і для позивачів? Об'єднали в одну справу і призначили закрите засідання. Це у нас є, те, що у нас діють карантинні міри, всилається все на карантин, на ковід. Тобто, як там, що відбувається навіть для позивачів закрити ці Ні, справи? Вони як публікують інформацію, тоді ми все побачимо. І з того моменту, це минув вже не один місяць, здається, вас якось не інформували про те, як просувається ця справа, розглядається чи розглядає її суд? Я, чесно кажучи, вже на адмінсуд мені це не так уже важливо. Мені дуже важливо, якщо суд все-таки задовольнить клопотання прокуратури, ми отримаємо медичну документацію. Я думаю, ми дуже багато цікавого там побачимо, написаного побачимо. І тоді вже, я думаю, хтось відправиться заграти. Але якщо ви говорите, отримається ця документація, ви вірите, є у вас оптимізм, попри те, що суд... Дивіться, я, звичайно, буду надавати резонансу розголосу саме цій судді, яка блокує, не задовольняє клопотання прокуратури. Всі про це знають, всі навіть вже з Києва телефонують. Дякую, що до них дійшло цей момент, щоб вона все-таки не пручалася і дала можливість, щоб встановити справедливість. Що зміниться, якщо будуть отримані всі документи, якщо відбудеться розслідування так, як ви цього прагнете, ваша яка мета? Ви говорите, щоб очистилася там влада. Коли, яким чином, взагалі, на сьогоднішню розстановку сил, на ту передвиборчу певну вже кампанію, яка розпочалася, скажімо так. Розпочалася, можливо, активно вже розпочалася. Так. Як вплинуть ті рішення, ці рішення суду, ті результати розслідування, яких ви вимагаєте? Як вплине на склад міськради? Не склад, можливо, на склад там потенційних учасників перегонів передвиборчих, на сьогоднішню ситуацію політичну у Харкові. Можливо, склад міськради, чи зміниться щось у виконкомі, секретар буде переобраний, а чи такі повноваження у депутатів також є? Є, але з ними ніхто не рахується, на жаль. Дивіться, чого я прагну? Я прагну того, щоб усі 84 депутати, які були обрані до міської ради, щоб вони повноцінно могли виконувати свої обов'язки, щоб їм ніхто не перешкоджав. У нас насправді, вірити, не вірити, дуже багато депутатів, не всі, звичайно, але дуже багато депутатів, які прагнуть робити корисні речі для людей, якісь соціальні програми. Є багато спеціалістів у різних напрямках, у різних галузях, але їх ніхто не чує. Чому? Тому що, вибачте, усіх свої схеми дуже давні і ніхто нічого змінювати не хоче. А ми цих змін хочемо, ми їх прагнемо. У мене, дуже, наприклад, дуже багато щодо медицини, як її змінити, щоб вона працювала, щоб ми більш якісне обслуговування мали, населення і так далі. Те, що розповідає, що це держава, у нас чудово працює закон про децентралізацію, вибачайте. Але ніхто ним користуватися, коли треба, не хоче. Розумієте? Навіть усіх... В районах, навіть в районних адміністраціях, навіть знаходяться ті люди, вони вже, як сказати, правильно, культурно, щоб нікого не образити, у них немає ідей. Так, вони сидять, тому що так треба. Як розвивати, якісь технології. Потрібно дзвонити, бігати по іншим країнам, долучати якісь виробництва, надавати робочі місця і так далі, піднімати економіку. Ніхто про це не думає. А це все обридло.
На розстановку сил якось вплинуть, на вашу думку, на перелік потенційних учасників перегонів? Вплинуть якось результати розслідування? На сьогодні перелік учасників насправді хто у нас тільки? Добкін та Терехов, ті, які відкрито заявляють. А там я не знаю, якщо чесно. Я не хочу нікого, ні про кого нічого поганого казати. Я насправді не можу їх оцінити об'єктивно, тобто того, що Добкіна, правильно ж? Я з ним не працювала, з ним ніколи не стикалася, з ним не бачила, не розмовлялася. Але я чітко знаю таки Тереху. Та навіщо далеко ходити? Всі ж бачать відкриті сесії, як проводяться. Це ж ненормально, вимикати мікрофони депутатам, якось їх ображати. Якщо, вибачте, ставиться питання щодо... В одному питанні в порядку денного, проєкт рішення, там 500 мільйонів на зоопарк, ще щось, і якийсь там невеличкий там, бюджет на медицину. І от думай, якщо ти проти, значить ти проти медицини, якщо ти за, то 500 мільйонів на зоопарк. От так у нас робиться. Всі проєкти рішення у нас на ніч перед сесією. Чи можете припустити, що така ситуація, яка на сьогодні, от і обрали там... Є у нас яка-не-яка якась там міська влада, що це когось, напевно, влаштовують. Тож питання перевиборів, виборів харківського міського голови буде затягуватися. Є в Україні приклади, коли роками деякі міста не мали міського голови. Чи будуть такі спроби, якісь технології застосовуватися у Харкові? Дивіться, я вважаю, що недоцільно порівнювати, що було колись, тому що ми вже живемо в іншому часі, скажімо так. У нас дуже активно працює інтернет, соціальні мережі. І слава Богу, що коли справам даєш резонансу, на ці справи реагують. Тому я не думаю, що у нас буде така ситуація, як в тих містах, коли роками не переобирали мера, насправді. І у нас же ж не зійшовся світ, як це правильно сказати, так, на Терехові. Чому вирішили, що лише він достойний керувати наразі містом і тоді пізніше? А може я зможу, а може Черняк зможе, а може Булах зможе, чи ще хтось. Ну правильно ж? Можливо? Не чувати, не затягується ця справа. Є спроби і на сьогоднішній момент затягнути проведення виборів. Є також в мене інсайт з приводу того, коли ми на сесії прийняли до відома факт смерті Кернеса і повноваження його зупинили. Знаю, а знову ж таки, фактів немає, це так, сплетні, так? Але достовірні сплетні. Що Терехов не збирався одразу відправляти документи, там де сесія прийняла рішення прийняти до факту смерть мера. А це зробили його юристи, і Терехов про це дізнався також із новин. Ну, він із новин нібито дізнався про те, яким мав бути перелік. Хоча... Ну, от теж питання. В міськраді стільки юристів, цілий відділ працює, і ніхто не знав, який перелік документів потрібно відправляти до Верховної Ради. Ну, це ж смішно. Вважаєте, що це було цілеспрямовано? Звичайно, ну, звичайно. Ну, дуже багато тут. Стільки совпадінь просто не буває. Ви сказали, що депутати сьогодні... Не створені в міській раді умови для повноцінної, ефективної роботи депутатів. Зокрема, ви, от якісь, особливо після таких гучних заяв, якийсь тиск відчуваєте, як наразі проходить ваша депутатська діяльність у міськраді, чи берете участь там у комісіях, ну, чи можете себе сьогодні повністю реалізувати свої депутатські амбіції, ну, і можливо, ініціативи? Депутати досить різні, і я... Я така людина, ну, я прочитала свої повноваження, що депутат має право, що депутату мають право і так далі. І я зовсім не боюся приходити до комунального підприємства і вимагати те, що я вважаю за потрібне. Дати мені документи, щоб вони провели мене кудись, показали і так далі. Ну, на жаль, не всі такі депутати, всі ми різні люди і так далі. Я на собі не відчуваю те, що мені щось десь блокують. Я йду і беру, якщо в мене є скарги від виборців, і в мене як депутата вимагають піти перевіряти, я піду і перевірю. Саме з цього, якщо ви не чули, не бачили, я ходила до комунального підприємства Центру поводження з тваринами, мене туди не пускали. Навіть директорка написала на мене скаргу до регламентної комісії, що я порушила етику. Щось з'ясували?
Ой, там такий цирк був, згадувати не хочеться, ну правда. Голова регламентної комісії, котра не знає регламенту. Це, напевно, тема окремої розмови. Окремо, і бачимо, як з'ясувалося, чимало ви вже написали і звернень, і чимало розслідувань триває. Тобто будемо спостерігати за будемо ситуацією. Будемо спостерігати, впевнена, думаю, буде дуже цікаво і дуже резонансно, насправді. Буде ще чимало інформаційних приводів для того, і нам, для того, аби і нам тут зустрітися в студії. Будемо спостерігати. Дякую за щирість і таку наполегливість у своїх от якихось прагненнях. Це мій принцип і моя зброя. Я щира. І на моїй стороні правда. Дякую за цікаву, таку емоційну і змістовну розмову. Дякую за вашу таку наполегливість. Хочу нагадати, що це була точка зору Аліни Мустафаєвої, депутатки Харківської міської ради. На все добре.